Пані та панове, до вашої уваги пропонуємо великий асортимент нанотехнологій та комплектуючих до смартфонів. Лише у нас ви можете придбати захисне скло для вашого телефону за найдешевшими цінами. Сучасні дизайни гарантують вам приємний настрій. Ціни мізерні від 80 гривень. Прикрасьте свій телефон нашими чохлами. Фірмові чохли – це надійність для вашого телефону. Samsung, Xiaomi, Huawei, iPhone – оригінали. Не беруєш терпіти, коли зарядка не працює? Тобі до нас! Найкращі зарядні пристрої забезпечать вашого мобільного друга. Комплектуючі блочки та кабеля спеціально для тебе. Заряджайся та будь щасливим! Powerbank не там, де гроші. Powerbank – це там, де ти. 20 тисяч міліампер гарантують 5 повних зарядів. Фірмові Xiaomi порадують серце. Ціни доступні, підходь. Провідні та безпровідні Bluetooth навушники. Твій рівень свободи. 10 годин безперервного спілкування. Стильний сучасний дизайн. 2 конекти. Автоматичне з'єднання та 2 мікрофона. Карти меморі 32/64 та 128 гігабайт. Качай музону на прорив. Відео різного контенту. Комп'ютерні аксесуари, мишки, флешки та коврики. Київстар пакети спілкування без меж. Найдешевші ціни тільки у нас. Наша адреса: місто Хуст, вулиця Репіна біля Ощадбанку. Наш телефон 098-955-9183. Чекаємо на вас! Пані та панове, до вашої уваги пропонуємо великий асортимент нанотехнологій.